У цьому відео ми допоможемо вам краще орієнтуватися на платформі Moodle і розібратися у панелі керування. Щоб увійти в особистий кабінет, вводимо ім'я користувача і пароль. Відкривається головна сторінка. Вгорі відображаються новини сайту. В основному це повідомлення від адміністраторів Moodle. Тут, наприклад, опублікували інформацію про Microsoft Teams. Нижче бачимо список категорій курсів за факультетами. Їх можна розгорнути, щоб побачити списки кафедр. Для цього натисніть кнопку Розгорнути всі. З лівої сторони є два бокси. По одному відображається головне меню новини сайту, а в іншому навігація. Тут ви передусім можете перейти на свої курси, натиснувши кнопку Мої курси. А справа на головній сторінці є календар. Тут будуть висвітлюватися дати для здачі чи перевірки робіт. Тепер давайте перейдемо на один із створених курсів. Тут також відкривається навігаційна панель. Її можна змінити, доповнити для зручнішого користування. Зараз у нас видно два блоки з командами, але якщо ви натиснете на кнопку Редагувати, то знизу під блоками з'явиться можливість додати новий блок або кілька нових блоків. Вони можуть містити різні елементи, наприклад, новини чи опис курсу або щось інше. Ви самі вибираєте, які блоки ви хочете додати до навігаційної панелі. Самі ж блоки можна для зручності перетягнути догори або вниз і змінити їхній порядок. А коли закінчите редагувати панель керування, то не забудьте натиснути кнопку Завершити редагування. Зліва в блоці навігації видно всі ваші курси. Один у нас вже розгорнутий, так що можна побачити і теми курсу, а нижче є меню керування. Тут нас передусім цікавитимуть три опції. Перша опція редагувати параметри. Вона необхідна для налаштування курсу, а під опцією «Користувачі» ви зможете додати студентів до курсу та управляти групами. А якщо ви цей самий курс будете вести і в наступному семестрі, то тут знизу його можна буде скопіювати, імпортувати чи відновити. Окрім цього, якщо ви створювали елементи опитувань у вашому курсі, то за допомогою опції банк питань ви зможете легко їх переглянути і використати для тесту.